Із щирого серця вітаємо вас з різдвяними святами. Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість, кохання наповнять ваш дім, оселяться щастя і спокій у нім. Христос се рождає! У чарівну різдвяну ніч я вітаю вас і бажаю вам казкового життя. Тільки уявіть всі свої мрії і повірте у те, що вони повинні здійснитися, наповнивши ваші дні радістю і любов'ю. Нехай у вашому серці завжди тихенько грає весела мелодія про те, що ви щасливі. І хай у святковий різдвяний вечір, коли всі родини збираються разом за святковим столом, у серці кожного засяє вифлеємська зірка, яка принесе добро, тепло, світло і благополуччя всім. Нехай на всій планеті настане довгоочікуваний мир. Христос се рождає! Нехай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливим вранці і принесе у вашу хату радості, усмішок багато, розбудить приспані надії, зерном і щастя вам засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос се рождає! Як різдвяний час настане, чути радість, чути спів, хочу всіх вас привітати, та не стане теплих слів. Ми бажаємо вам здоров'я, щастя, радості й добра. І в святочну цю хвилину найбільш щасливого Різдва Христос се рождає.